У справі про поновлення на посаді екс-головної лікарки Охтирської психлікарні вдруге викликатимуть голову профільної комісії з питань законності обласної ради Валерія Толбатова. Запропонувала це представник сторони відповідача Олександра Мезенцева. У нас на сайті ці всі протоколи розміщені, і це не тільки одне засідання, на якому розглядалось питання звільнення позивача 22 лютого, але ось у нас є протоколи і за попередні перед цим засідання, коли Калініченко там була відсутня, депутат, той же Клименко був не на всіх питаннях, Калініченко, тобто Нагорний. Це все у нас завжди зазначається в протоколах, і тому я б хотіла, щоб голова комісії свідчив безпосередньо у судовому засіданні з приводу того, як складаються протоколи і як це все фіксується. Суддя Алла Клименко клопотання задовольнила. Розгляд справи продовжить 19 грудня. Вже закінчилися всі свідки. Тепер повинно бути обговорення, дебати. Вони вважають, що треба повернутися до допиту їхнього свідка повторно, який повинен ще якісь дати свідчення. Хоча минулого разу, коли йшли, він давав свідчення, він багато чого не пам'ятав, не були неточності так само, але на розсуд суду. Звільнили Лілію Неофітну депутати 24 лютого 2017 року. Причина – вона не перевезла пацієнтів до іншого закладу у зв'язку з холодом у палатах у січні того року. Температура повітря тоді була близько 13 градусів через порив тепломережі. У сімох пацієнтів виявили пневмонію, одна жінка померла. З листопада минулого року триває також розгляд кримінальної справи стосовно Лілії Неофітної. Прокуратура підозрює в катуванні пацієнтів і залишенні їх у небезпеці. Слухають справу в Охтирському місцевому суді.